правоохоронними. Це те саме, що було про Януковича, навіть гірше. Викликали, тому що це відбувається на ваших очах. Десятки журналістів, народні депутати, ви бачили, як автомобіль Volkswagen, це Т4, так? Пані Оксана. Здійснював на мене наїзд. На мене також дійснював наїзд. Зараз мої дії полягають в тому, щоб знайти свого підзахисного, який знов не зрозуміло, в якому напрямку у нас вибух. І зараз будемо розбиратися. Я вважаю, що тільки що на наших очах було вчинено кримінальне правопорушення, оскільки особа мала бути звільнена з-під варти, її було звільнено і тут же наче затримано. Розкажіть, будь ласка, все відбувалося за дверима поза очами журналістів. Вивели з зали суду, а так. Що було далі? Далі до нас застосували фізичну силу, до мене особисто, як до адвоката, нарешті захисників. До мене як народного депутата, мене витолкали люди в балаклавах і... Так,